Це один луг, який залишився в селі, тому що все село ще згонить тільки сюди. Єдине пасовище, яке залишилось в селі Лучка Липоводолинської громади, показують місцеві жителі. Ще кілька років тому таких земельних угідь, кажуть, було 4. Нині 3 з них в оренді, орендар їх розорює. Раніше оця череда, вона паслася по ту сторону річки. Там, де ну, люди хороші приїхали з другого району, чи звідки вони приїхали, забрали, розорвали. Тепер гоняться за трасою, зараз траса оживлена, хорошо вони туди, ну, машини їздять. Оживлюння траса. І вони ганяють цю корову. Це така безпека для худоби і для власників цієї худоби. Раніше було 4 череди в селі. Зараз немає, тому що немає де пасти. І що осталося, зігнали сюди. Все, люди корови позбували. Ну це вся історія. Що осталося? Один луг. Те, що не розорений. І той розділений вже, вже зроблений він під пахоту. Такі умови роблять, що людям нікуди діватися. Або збувай скотину, або віддавай землю, і вони будуть. І при тому обробляють приїжджі, не свої. Своїм не дали нічого. Хоча писали заяви свої на деякі клаптики землі, ну, щоб якось зберегти ті самі сінокоси, щоб оставити для того. Ні, воно все переорюється. Показують чоловіки одну з ділянок, яка раніше була пасовищем, а нині має такий вигляд. Ото йде меліорація, ось річка рядом, буквально. Ну тут осталося небагато. Називали міліцію, може він перелякався або що. Виїхав. Ну, питання часу, він і те, ну, в общем, розуре. Через время приїде, додіскує далі. І буде тут і хімія, і все. Ми селом запускали рибу, лебеді. Ось, дивіться, тут хати буквально за 20 метрів. І вже тут за екологією нема балачки. А це поле, показують, розорали та третій рік поспіль засіюють, цього разу соєю. На протести жителів села, додають чоловіки, орендар не зважає. Люди виходили сюди, бастували, ставали перед тракторами, все. Да. Вони типа тікали, бо міліція їх попереджує, все, тікайте, бо до нас дзвонять люди. О. Тепер що виходить? Вони приїжджають ночі, оце все діло роблять. Коли люди вже відпочивають. І результат ви бачите. Минулого тижня, 21 травня, на такі дії орендаря люди викликали поліцію. За даним фактом, правоохоронці провели перевірку, під час якої встановили, що дана земля використовується товариством з обмеженою відповідальністю на законних підставах, відповідно до укладених договорів оренди з власниками земельних ділянок. В інтернет-додатку «Кадастр-сервіс» за кадастровими номерами даних земельних ділянок їх цільове призначення для ведення особистого сільськогосподарського призначення. Орендарем є товариство з обмеженою відповідальністю агрофірма «Прайм» з Липової долини. Про це в телефонній розмові Суспільному підтвердив директор товариства Олександр Приходько. Ще вони до війни у 21-му році, мабуть, вони взяті в оренду. Просто тільки дійшли руки обробити його. Чоловік каже, коли люди викликали поліцію, законність своїх дій підтверджував документально. Да, я ж показував їм документи правоохоронним органам, я надавав документи, правовстановлюючі документи власників. Договори оренди, витяг про реєстрацію договорів оренди. Все надавав правоохоронні органи, плюс люди це все бачили. Я в них нічого не ховав. Я заходив туди працювати в рамках чинного законодавства. Нічого не порушував, за межі не виходив, тому що вона винесена в натурі, та земельна ділянка. Якщо землі і розорюються законно, на екосистему такі дії впливають негативно, розповідає еколог із 45-річним стажем Сергій Шевченко. Якщо враховувати, що це місця гніздувань, перебування інших тварин, хребетних, безхребетних, на даній території, таким чином екосистема або дана територія приходить в певну рівновагу. Якщо ми розорюємо ці речі, то ми бачимо, що замість, ну, наприклад, тої групи камах, які на до тисячі видів, які там мешкають на даній території, ми маємо одну культуру. І культура, яка абсолютно не розрахована на будь-яких комах. Тобто поява комах, навіть тих шкідників, вони їх отруюють, тобто з ними борються. Так, це монокультура, і ми маємо стерильну територію. Що ви з неї візьмете? Да нічого ви з неї не візьмете, крім доходу фермера.
Еколог додає, нині його колеги спостерігають в Європі тенденцію до відновлення екосистеми. Це там з приводу річок таке робиться, знімаються дамби, відновлюється течія річок. І таким чином намагаються відновити ландшафт, такий, як був до таких суворих впливів цивілізації. В Сполучених Штатах таке саме роблять, а ми навпаки. Ірина Касьяненко, Лариса Дудченко та Олег Вороненко. Суспільне новини. Сумщина.